Сьогоднішнє свято – це свято тих, хто народився в Першотравенську, і тих, хто колись приїхав в селище, щоб залишитись тут назавжди. Це наша маленька батьківщина, ім'я якої – Першотравенськ. Це наша земля, це рідний край, це наш завод з більш як віковою історією, наше селище з мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими талановитими людьми. Сьогодні 117 років з дня народження селища і заводу. За ці роки нашими односельцями створена і залишена славна і багата трудова історія. Побудовані багатоквартирні житлові будинки, дороги, об'єкти соцкультпобуту. Створені належні умови для життєдіяльності громади. І цю історію ми зобов'язані пам'ятати, свято берегти і примножувати. Тож за дорученням виконавчого комітету, депутата селищної ради, вітаю жителів селища та його гостей з цим святом. Від щирого серця зичу вам та вашим родинам здоров'я і процвітання, злагоди і добробуту. Спасибо!